Плюс одна. У лікарні на лівобережжі Кам'янського обладнали нову операційну. Там є все необхідне для проведення оперативних втручань та подальшого відновлення пацієнтів. У медзакладі працюватимуть хірурги, травматологи, лікар-анестезіолог. Фахівці мають все для надання першої допомоги. Подробиці у сюжеті. У Кам'янському продовжують розбудовувати і зміцнювати медичну галузь. Днями облаштували ще одну операційну на лівобережжі у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Там є все для надання невідкладної хірургічної допомоги. Зокрема, запас перев'язувального матеріалу, дефібрилятор та нові лампи. Тут є все необхідне для того, щоб проводити операції, а також є кімнати, де люди можуть проходити післяопераційне відновлення. Нову операційну забезпечили як необхідним медичним обладнанням, так і фахівцями. Всі мають чималий досвід. Будуть працювати хірурги, травматологи, лікар-анестезіолог. Повний обсяг медичної допомоги як на правобережній частині, так і на лівобережній. Тому медичні працівники підготовлені. Крім того, у лікарні підготували велике укриття на випадок надзвичайної ситуації. Там зробили запас питної води, подбали про санітарно-технічні умови, зв'язок, електропостачання. За необхідності в укритті зможуть розміститися майже 600 людей. Представники влади перевірили також бомбосховища в лікарні номер 7 та лікарні швидкої медичної допомоги. А ще мер Кам'янського відвідав один із пунктів прийому допомоги для тероборони міста та українського війська. На справжню волонтерську фортецю перетворився центральний ЦНАП. Я хочу сказати, що біда об'єднує людей. Дуже багато мешканців нашого міста Кам'янського надають допомоги. Мережі магазинів до нас надають допомогу. Дуже багато приватних підприємців також надають допомогу. Я дуже вдячна всім людям, які хоч яку допомогу несуть, бо є люди, які навіть приносять там останнє те, що у них є, бабуся принесла там 2 цибулинки, зовсім трошки картопельки. Всі небайдужі несуть до центру товари першої необхідності, продукти, ліки, теплі речі та багато іншого. Загалом у Кам'янському працюють наразі 4 пункти прийому допомоги. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».